Сьогодні у столичній лікарні померла Катерина Гадзюк. Місцевий депутат Херсонщини, політичний активіст, розслідувач антикорупційних схем. Влітку невідомий облив її сірчаною кислотою, і з того часу жінка перебувала у лікарні. За даними ЗМІ, у Катерини відірвався тромб. Проте справа набула широкого резонансу і через особистість Гадзюк, і через обставини злочину, і через досить повільне слідство. Тож, нагадаю, як все було. Хто замовив Катерину Гандзюк? Відповісти на це запитання правоохоронні органи так і не змогли впродовж 3 місяців. 33-річна Катерина Гандзюк була депутатом Херсонської обласної та міської рад, радником Херсонського міського голови. Крім того, працювала національним волонтером ООН. Нагадаємо, що 31 липня невідомий чоловік по дорозі на роботу облив Гандзюк сірчаною кислотою. Жінку з численними опіками доправили до обласної лікарні. Та вже наступного дня спеціальним санітарним літаком перевели до столичного опікового центру, а ще надали державну охорону. Друзі постраждалої одразу заявили, що напад пов'язаний з активною громадською позицією Катерини Гандзюк. Перша мисль, звісно, це продовжується серія нападень на активних людей в Одесі, в Херсоні, Харкові, в Дніпрі, ну, тобто в усіх містах. Методично, я так понимаю, что за русские деньги какие-то пророссийские организации продолжают этот террор с целью запугать людей. Есть несколько, скажем так, групп, да, которые, интересы которых, скажем так, затрагивались, она критиковала, не скрывала. А тим часом поліція відкрила справу за статтею хуліганства, та під тиском громадськості її перекваліфікували – замах на вбивство, вчинений з особливою жорстокістю. На початку серпня в поліції відрапортували, що злочинця знайдено. Та пізніше його відпустили через наявність алібі. Згодом затримали ще 4 підозрюваних. Усі вони – представники української добровольчої армії, служили в зоні АТО. Справа відразу ж викликала великий резонанс в Україні. Плакат з надписом «Хто замовив Катю Гандзюк» з'явився на будівлі Херсонської мерії. Такий же флешмоб тоді запустили і у соцмережах. Юрій Луценко взяв справу під особистий контроль, однак замовника й досі не назвали.